Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні знову говоримо про карате, наш подкаст. І сьогодні ми будемо говорити про підсумки року, того, що минає. І логічно, що ми будемо про це говорити з Іваном Дмитровичем Дучуком, президентом Української федерації карате. Отже, Іван Дмитрович, ще раз добрий день. Добрий. Як оцінюєте рік, що минає? Я вважаю, що в плані спорту це надзвичайно ефективний рік, зважаючи на те, в яких умовах ми працювали. Спортивні результати були надзвичайно високими. Вони не впали в порівнянні з тим, що відбувалося до того часу. В плані організаційному, звичайно, було надзвичайно складно, оскільки ми знаходимося в абсолютно ненормальних умовах з точки зору як організації поїздок, так і організації заходів всередині країни. Ну і організація себе проявила вже як така невелика інституція в українському суспільстві, тому що проявила себе як волонтерський рух. І тому ми, в принципі, дуже ефективно працювали і продовжуємо працювати на всіх цих напрямках. Рік був в плані спорту ефективний, хоча поганий в плані війни. В плані війни неоднозначно. І мені імпонує те, що ми надзвичайно швидко включилися. Думаю, що взагалі одні з найперших. Бо, як правило, коли якісь екстремальні ситуації відбуваються, колись давним-давно наш спільний з тобою тренер Валерій Васильович Галан говорив, що людину видно тільки в екстремальних ситуаціях. От коли екстремальна ситуація, от ти дійсно бачиш ту людину, яка вона є правдива і яка є на сьогоднішній момент. І мені здається, що цей час він показав і відкрив дуже багатьох людей. В тому числі треба згадати про тих людей, які зараз безпосередньо приймають участь в бойових діях. Наших тренерів і Олександра Ленделла, і Максима Невмержицького, Петро Петрович, Корнійчук і багато інших, які працюють зараз на те, щоб вигнати ворога з нашої землі. Стосовно спортивних результатів, погоджуюсь, результати дійсно хороші, причому на всіх рівнях. Це говорить про системні речі. Ну і хотів би запитати, звичайно, наскільки задоволені роботою головного тренера. От єдине, що в тому моменті, можливо, ми трошки подискутуємо, можливо, і ні. Я вважаю, що на цей момент Микола Сираковський досить якісно втримав команду на ходу. Я вважаю, що в принципі він зберіг команду на цей момент. Поступово переходить до етапу досягнення максимальних результатів і потім подальшого омолодження команди. Я думаю, що поки що все йде за планом. Я би як мінімум на добре оцінив його роботу цього року. Я би, якщо чесно, навіть напевно на відмінно. Єдине, що в мене, це чисто моя суб'єктивна думка. Тут просто ми маємо справу з дорослими спортсменами. Дорослий спорт, кадетський, юніорський спорт, там, дитячий спорт — це трошки інші речі. І як на мене, то тренерська робота, вона не має бути такою ліберальною. Да? Вона має бути трошечки такою. Їх треба тримати в жорстких рукавицях. Ми з Миколою збігаємося в підходах демократичності і ліберальності. Погоджуюсь з тим, що тренерська робота потребує і жорсткості, та й будь-яка управлінська робота і робота з людьми потребує і жорсткості також. Я думаю, що він проходить в тому числі певне своє навчання. Він вже освоївся в команді, вже команда розуміє його, він розуміє команду. І в подальшому все буде виправлятися. Ми всі маємо слабкі місця. Ну так. Да. Ні, я просто хочу продовжити свою думку в плані того, що спортсмени, часто дорослі спортсмени, вони розцінюють тренерську роботу із тренером, вони хочуть бути десь приблизно на рівних, для того, щоб там дружніх стосунків, щоб там, умовно кажучи, цей. Я просто про те, що я так само управлінець з досвідом, я прекрасно знаю, що
успішних людей-управлінців формує одна річ – це дистанція, субординація. Тобто це ті речі, які роблять дійсно управлінців успішними. І тому в тому плані все-таки, ну, я вважаю, що той момент треба втримувати. Але, ну, це, ще раз я говорю, що це час покаже, хто правий, чий, там, скажімо, чий підхід був значно правильніший і так далі. Просто я вже багато говорив про це, що, в принципі, позиція мається на увазі самого головного тренера і тренерського штабу, вона має бути така, ну, так, щоб не могли качнути. Не буду тобі заперечувати. Є і такі варіанти. Управління людьми, управління будь-якими процесами може мати різні підходи, різні люди по-різному підходять. В кожного, ще раз, свої слабкі місця, свої сильні місця. Неможливо свої підходи. На свої підходи до самого процесу. Неможливо, щоб ми один одного копіювали, у кожного свій життєвий досвід. Якби Микола в даному випадку діє, виходячи з власного досвіду і власної ефективності. Ну, ще раз слід зазначити, що він достатньо ефективно це робить протягом останнього року. Але ми оцінюємо на відміну. Ти оцінюєш на відміну. Я відміну, так. Ну, це мій друг. А я як постійний скептик і критик оцінюю. Це мій друг, але я так, я просто, ну, я так достатньо це, я іноді там видаю ті моменти, які мені там не подобаються, там, де-то, де-то. Ну, але не з дискусії. Можливість дискусії дає можливість, якби, да, подальшого розвитку. Ну, це ж, ну, так, да, це ж однозначно. І в будь-якому, я завжди говорю, що навіть в мене в управлінському колективі, я завжди говорю, що в колективі навіть має бути якийсь кіпіш, такий десь маленький, між якимись певними людьми, і це так само йде до розвитку. Однозначно. До розвитку тільки, тому що там, де є критика, там є і певні конструктивні моменти. Далі говоримо про бюджет. У нас був певний бюджет на цей рік, а тепер є наступний бюджет, який цифри ми вже там приблизно знаємо. От що можеш сказати зі своєї думки? Вистачить нам цих грошей для того, щоб возити успішно спортсменів на змагання чи ні? Від залежності від того, яка система спорту, в залежності від цього і змінюється доля цього фінансування в загальному потоці. Тобто в таких країнах, як Україна, пострадянських країнах, в яких система спорту ще не модернізувалася, частина бюджетного фінансування складає левову частину для звичайних федерацій. В Сполучених Штатах меценати, спонсори, бюджетне фінансування там надзвичайно низьке. Mm-hmm. Якщо воно і є, то воно опосередковане через навчальні заклади чи через якісь муніципальні проекти і тому подібне. В Європі все ще все працює по-іншому. Також по-іншому. Я б знаю, тобто, сказав, в кожній там, країні по-іншому. Кожна країна має свою модель. В нашій моделі, в Україні, частина бюджетного фінансування, державного фінансування, вона левова. От в нашому випадку ми зараз зіткнулися з тим, що левова частина для чого? Для того, щоб для фінансування спорту, для того, щоб возити спортсменів на змагання. Зараз тільки, якщо ми говоримо про Українську федерацію карате, то фінансується тільки змагальний процес. Ну, багатьох цікавить питання фінансів взагалі, да? Тобто, ну, я просто хочу там розвіяти якісь міфи того, і так далі. Для того, щоб було зрозуміло, бюджетне фінансування, воно направлено тільки на фінансування змагального процесу. Угу. Тобто, ну, ані підготовки. Організація змагань всередині країни? Також, частково. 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 Воно не все не покриває, ми знаємо, покриває просто, навіть, проводили. Навіть так. Половини не покриває. Так. Змагальний процес. Тобто воно в себе практично в нашій федерації не покриває підготовку до змагань. Цю левову частину готують клуби. Mm-hmm. І це ми вважаємо, що ми використовуємо ресурс клубів. Треба врахувати, що це внутрішній ресурс федерації, підготовка до змагань. Змагальний процес для збірної, тільки для збірної, фінансується за рахунок державних коштів. І рекреація, відновлення і тому подібне, знову ж таки, це власні кошти федерації в вигляді власних коштів клубів і членів федерації. От якщо ми бюджетне фінансування в Україні, ми направляємо тільки на змагальний процес, на організацію змагань, на організацію поїздок на міжнародні змагання. В минулому році наше фінансування було вже нижче, ніж у 2021-му. Ну, перед Олімпійською. У 2020-му, так, у 2020-му. У 2021 році, тоді, коли ми закривали олімпійську програму, ще були олімпійцями, а бюджетне фінансування там становило умовно 11 мільйонів гривень.
для збірної і команда мала можливість в Олімпійський рік все ж таки якісно підготуватися. Через результат олімпійської збірної, він надзвичайно високий. Я тебе переб'ю. На фоні інших видів спорту це взагалі копійки у порівнянні з тим, от, скільки інших 11 спорту... мільйонів, от ця сума, да? От ми на ньому. Цього, достатньо, щоб... Ну, я просто відчував це просто по собі, коли працював з командою, готував до Олімпійських ігор. На твою думку, цього достатньо, щоб задовільнити всі фактично всі потреби? У 2011 році цього було достатньо для того, щоб задовільнити підготовку топових спортсменів до там, старту найвищих, якби, ну, тут я повністю старту. Погоджуюсь. Тому тільки, що... тільки на це. Треба розуміти, що дуже мало коштів залишалося на те, щоб формувати другий склад збірної. Для того, щоб готувати другий склад збірної, власне, на період, коли відбуваються заміни. Тільки для топів. От для топів вистачало, і знову ж таки, більше на змагальний процес. У нас, знову ж таки, питання до змагальної підготовки, воно підзависає. Тому що я не вважаю, що НТЗ перед самими змаганнями – це підготовка. НТЗ перед самими змаганнями – це вже доточування того, що там… Це останні штрихи. Спортсмени, так. Якщо ми говоримо про Олімпійський рік, то цього достатньо було в той рік. Ну, тому ми плюс мінус якісно підготувалися. В наступний рік у нас бюджет знизився, і цього року він знизився ще раз, і враховує відсотків на 30. Ну, ми вже назвали суму 11 мільйонів, да? От цього року... Це 7. 7. Тобто, ми говоримо про 7 мільйонів, ми говоримо про те, що в нас інфляція, яка складає 35%. У нас мінус 60% у валютному... Що ми зможемо дозволити цього року собі? Цього року ми будемо в урізаному вигляді фінансувати дорослу збірну. В урізаному вигляді це як воно має виглядати? Це цілком можливо, що ми не зможемо профінансувати навіть всіх перших номерів. Навіть так? Навіть так. Угу. Тому що ті перші номери, які не входять в 32-ку, ну, ми будемо намагатися, але це під великим запитанням. Угу. Тобто це тільки змагальний процес перших номерів, які входять в 32-ку. І ну, ми будемо старатися максимально. Тобто ми ще продовжуємо працювати. І я, і ти, і інші члени президії продовжують працювати на те, щоб цей бюджет покращити. Ну так, нам міністерство обіцяє, що воно зміниться. Та, ми будемо дуже сподіватися на те, що ми будемо продовжувати ефективно працювати, ефективно використовувати бюджетні кошти, а не просто їх освоювати. І відповідно, виходячи вже з наших результатів, ми підвищимо цей бюджет. Будемо надіятися на те, що і міністерство буде йти на зустріч, коли ми говоримо про бюджетне фінансування, про те, що стабілізується робота федерації, що ми, оскільки цього року ми не виконали 60% внутрішнього бюджету федерації, також, оскільки фактично зупинилася робота східних, північних і там великої частини південних регіонів. І у нас дуже мало заходів відбулося всередині, це також джерело надходження фінансування федерації. Тому я думаю, що ми постараємося відновити повноцінну роботу федерації зсередини, відновити роботу клубів, підтримувати клуби східних областей, тих, які працюють зараз в прифронтовій зоні. Ми будемо допомагати максимально йти на зустріч, ну, треба роботу федерації відновити повністю. Ну і ми продовжуємо шукати і працювати зі спонсорами, меценатами. Пройшов у нас чемпіонат України. Один у нас був плановий, один такий внеплановий. Мається у нас офіційний, неофіційний. Обидвоє пройшли у Львові. На обидвох ти був присутній. Так. Як оцінюєш рівень організації? Це перше питання. І друге питання. Хто з молодих атлетів тобі найбільше сподобався? Дуже гідний рівень організації. Звичайно, як ти знаєш, я критично, знову ж скептично, бо до багатьох речей ставлюся. Є моменти в плані організації змагань, але нову планку недопрацьовані. Нову планку додали. З точки зору шоу, так? Да. З точки зору картинки, правда. Ну, це має були, бути. Так, звичайно. Були нюанси, ну, наприклад, нюанси, пов'язані з охороною. Там з кількістю площадок, які ми по факту організаційно у зв'язку з організаційними складностями не могли забезпечити більшу кількість площадок з гідним суддівством. Ну це було пов'язано з суддівством, про що? Так, це пов'язані речі, тому чемпіонати пройшли на гідному рівні. Ну, якби продовжуємо працювати в наступному році, сподіваюся, інші регіони також підхоплять
цей момент і будуть організовувати. Чи це буде Київ, чи це будуть Чернівці. Ми зараз також знову ж таки працюємо. Треба в більш безпечних регіонах це все. Звичайно. Тому ми хто зі спортсменів найбільше у тебе так вразив, мається на увазі, з молодого покоління? Ти дивився нашу Я не взагалі, буду як тобі зараз результати? Говорити. Як тобі результати? Результати чемпіонату, ну, надзвичайно цікаві. Вони показують, що у нас насправді дуже сильна зміна. Угу. Ну, це, якщо відверто, конкуренція дуже хороша. І, ну, і правда про зміну. Тобто ми говоримо про те, що в жіночих категоріях у нас всюди є дуже гідні другі номери, будуть спонукати наших топів до того, щоб вони продовжували себе тримати в формі. А якщо ні, тоді якби відповідно будуть якісь зміни збірні. Ну, у нас от, ми про це вже бачимо. В 50 кілограм, да, у нас там є за кривою, там йде і Полишевська, і Кміт, дуже, дуже 55 Шостак, яка вже три рази чемпіонат України виграє, 61 Шолохова, мінус 68 Сільменєва. Ну, тобто, ну, єдиний плюс там питання. Але взагалом, ну, але тобі, в часах чесно, також потужно. Поступово вимальовується. Ну, але потужно виглядає. От в чоловічі, так, звичайно, трошечки слабше, але все одно є. Я бачу дуже, дуже велику перспективу. Ще раз, по дівчатах там по 2-3 номера в дуже рівних. І, ну, ми бачимо, що вони зараз на внутрішній арені конкурентні, і вже при виході на міжнародну арену, як тільки ці спортсмени почнуть рівно виступати на міжнародній арені, mm-hmm, і постійно показувати результат, то відповідно вони зможуть повноцінно заміняти наших топів. Я не дуже сподіваюся, що нас хоча б частково вистачить ресурсу для того, щоб допомагати цим спортсменам виступати. Поки що все дуже достатньо сумно виглядає. Але ми мусимо, тому що мусимо щось робити з цим, тому що такі спортсменки, як Шостак, як Шолохова, їх треба підтримувати, тому що це реальне майбутнє за завтрашній день. Бо Шостак, Шолохова, Селіменєва, мінус 50, визначиться хтось із лідерів. Ну, там боротьба йде, в другому складі. Там ні, ну, у нас в чоловіках так само. Ну, якщо 60, там більш-менш там зрозуміла картинка. Наприклад, 67, там теж вони дуже близько. Там дуже зміна. Ну, поява 75, поява Давида. Яновський, який на чемпіонаті України навіть не став призером. Навіть не потрапив в призи, так. І при цьому він вже зараз один. Причому не по молоді, не по дорослих. На дуже високому рівні в рейтингах міжнародних. Mm-hmm. Я так розумію, що це пов'язано з переходом із молодої категорії. Но він поки що не конкурентний, мається на увазі по зміні, тому що він не був призером чемпіонату України. Так, на цей рік, але цей він рік має цей, але рік, це буде запас рік для того, щоб працювати. Дуже цікаво. Перспективно, так. Традиційна конкуренція зараз між Копитком і Паком. Ну, тобто, це постійний процес, якби там постійна конкуренція. Дуже сподіваємося, що у нас народиться зірка саме в цій 67 категорії. 84 на цей момент, якби рейтинг показує, що йде, відбулася заміна першого номера. Ну, ми побачимо, як це буде після перших турнірів, які будуть. Ще і у Валєри є шанси, так, і в Андрія, так що цей. Так. Ну, 75, я так розумію, там вже на чемпіонат Європи буде їхати. Поки що виглядає на те, що буде виглядати, також відбулася зміна. Станіслав, mm-hmm, дуже, дуже гідно поступає, якби фактично уступає це місце першого номера збірної і передає його плавно більш молодому спортсмену. Тому, ну, надіємося, що все буде нормально і він буде тягнути далі. Ну, в плюсах у нас наразі поки що Різванчик, але хоча там теж є конкуренція, в нього потихеньку пробують. Насправді, тут важлива історія, щоб ми мали можливість їм давати виїзди за кордон, щоб вони отримували міжнародну практику, а потім ставали стабільними на цьому рівні. Далі ви бачите. Ну, супер, я дуже тішу, що в нас так все картинка складається досить позитивно і є. Спортивний рівень чемпіонату України був гіпервисокий. При тому, що у нас дуже престижно стати мінус 30% по кількості учасників, на якість учасників дуже класно. А в кадетах, юніорах там такі молоді зірочки підростають. Будемо надіятися, що вони перетягнуться і від дорослі категорії. По кадетах, юніорах. Нещодавно була молодіжна ліга. Досить гідно виступили українські спортсмени і говорячи по кількості медалів. У нас, наприклад, багато клубів, наприклад, там наш львівський клуб, там Юніон, він там 8 медалів взяв, там
там київський клуб там 7 медалей взяв, там чемпіон, Чернівці 6 медалей. Ну, тобто воно так потужно виглядає, насправді така картинка. Єдине, що от в мене до тебе питання. Опісля турніру виник в нас один казус, де спортивний комітет вирішив ще одну систему відбору зробити, ще одну Хорватію, дуже близько до чемпіонату Європи. Я вже свою думку висказав з цього приводу, тому що має бути все-таки здоровий глузд в цих всіх речах. Можливо, в когось там є свої якісь інтереси, хтось там десь в них не довідібрався, і вони вирішили останнє щось цього таке. Ну, я просто вже знаю, де. Як ти взагалі до таких речей відносишся, і чи вони нам взагалі от потрібні? От такі, я, такі вважаю, я вважаю, що всі рішення мають бути максимально системні. Угу. Ось, на превеликий жаль, те, що зараз війна, вона вносить деякий дисонанс, деякий злам якихось принципів, які відбувалися, які ми намагалися дотримуватись до цього часу, угу. І організаційних процесів також. Я так розумію, що в Венеції повинні були відібратися всі, але не всі змогли туди заявитися, і ви, власне, керуючись принципом доступу до відбору всіх призерів чемпіонату України, спортивний комітет прийняв таке рішення. Оскільки вони прийняли таке рішення, ти ж пам'ятаєш, ми стараємося не втручатися в процеси тих вертикалей, на які ми впливаємо. Я пам'ятаю, тому, є маленьке але, що всі були насправді в спортивному принципі в рівних умовах. Я вже давним-давно говорю, що в нас в сучасному системі українського спорту і, зокрема, карате, якщо тренер не є хорошим менеджером, то йому просто буде, м'яко кажучи, задня точка п'ята. Да? А те, що хтось там не встиг і не зареєстрував людей, можна було це подумати заздалегідь. Дивись, далі. Підтримую. Далі. Підтримую. Далі. Але тут уже я кину камінь дійсно в наші організаційні процеси. Так? І визнаю цю помилку, що як ми вимагали завжди раніше, так би мало бути і цього разу, що критерії відбору на чемпіонат Європи повинні були б бути прийняті не напередодні чемпіонату України, а хоча б за місяць, чи за півтора, чи за два. Хоча б, щоб люди могли розуміти, що буде другий етап відбору, і на другому етапі і працювати відбору, з бюджетами і зі своїми. Тому що насправді, і за одної людини, яка ще типа не довідібралась і було проштовхнуто, скажімо так, це рішення, тепер постраждають клуби, які, ну, в принципі, ми ж розуміємо, що за багатьох спортсменів сплачують клуби. І чому і за одного тепер мають попадати юніори, всі? Кадети-юніори, треба чесно зізнатися, що кадети-юніори... Кадети-юніори це мама-папа. Це виключно, ну, за рахунок бюджету або спортсмена, або його клубу, тому цей напрямок, він фактично в федерації розвивається, я вважаю, за рахунок федерації, за рахунок членів федерації, а не тут, за рахунок тут я погоджуюсь, тому держави. В мене особисто дуже велике прохання і до тебе, щоб ти проконтролював зі свого боку, і до спортивного комітету, щоб вони виносили наступні свої вже рішення, керуючись в першу чергу здоровим глуздом. Приймається зауваження до організаційних моментів. Тому будемо старатися, щоб це наступного разу вони не повторялися. Наступне питання стосовно олімпійської перспективи. Таке примарне питання, але багато кого вони цікавить. Що ти думаєш взагалі з цього приводу? Я вірю. Віриш, що в 28-му році ми попали в шорт-лист? Давайте так. По-перше, я хочу всіх запевнити, що карате рано чи пізно повернеться в Олімпіаду. Тобто я впевнений в цьому. По-друге, коли... Тобто в нас не буде цих от єдиних олімпійських призерів і більше. Я надіюсь, що цього не буде. Тобто, чи буде це повернення в боротьбі карате за там олімпійську програму? Чи буде це повернення в вигляді запрошення карате вже в олімпійську програму? Це вже друге питання. Звичайно, в строках там є моменти. Якщо говорити про нас, ми з тобою, коли ще росли спортсменами, а потім почали виховувати своїх перших спортсменів, то ми жили цією примарою олімпійськості карате. Це була примара тоді ще. Тому це не знаю, нічого, яка примара, для мене це завжди було мрія, а не примара. В кінці 90-х, на початку нульових, це для, ну, була фантастика. Фантастика. Тобто це нічого не говорило, окрім того, що Міжнародний олімпійський комітет все ж таки визнав один з видів карате, WKF, як напрямок, який називає карате у світі.
Це єдине, що говорило про те, що почався рух. Ми вірили в це. Ми виростали як спортсмени, ми виростали як тренери на цій ідеї. І я запевняю, що ці тренери, які зараз виховують спортсменів високого рівня, я впевнений, що вони також матимуть шанс, щоб їхні спортсмени реалізували себе на Олімпіаді. Чи буде це 2028, чи буде це 2032, це буде залежати в тому числі від нас. Що я хочу сказати, що коли ми починали боротьбу за результативність, ефективність українських спортсменів на міжнародній арені, тобто боротьбу всередині, організаційну боротьбу всередині України, за зміни, щоб відбувалися зміни, щоб ми могли забезпечити цю атмосферу переможців, то ми боролися за визнання України в світі спорту, в світі карате. А зараз ми в тому числі дійшли до того етапу, що ми повинні боротися вже за карате і за визнання його в світі спорту загалом світового. Тому я думаю, і ти, я і інші наші члени федерації, функціонери і тренери, ми всі повинні докладати зусиль для того, щоб переконувати, доносити думку і до Міжнародного олімпійського комітету, і до потенційних спонсорів меценатів міжнародних, і до брендів міжнародних, на те, щоб вони підтримували цю ідею, підтримували федерацію всесвітню, щоб федерація все ж таки могла гідно повернутися в Олімпіаду, і більше, щоб не було таких казусів, які відбулися після Токіо. Я вірю, що це відбудеться, ми повинні докладати до цього зусилля. Буквально недавно про це говорив з уже новим головою Національного олімпійського комітету і з тим, що це одна із задач, яка перед нами стоїть, і ми будемо це робити. І я сподіваюся, що Національний олімпійський комітет буде підтримувати цей рух українського карате вже як лобіста світового карате. Ну, тут я погоджуюсь, тут, звичайно, дуже би нам хотілося, щоб воно дійсно було би так. Наступне питання. Сергій Левчук, знаєш такого, да? Коли був президентом УФК, він завжди, ну, і ми говорили про те, що ми маємо не бути інтегровані в систему, в сучасну систему спорту України, мається на увазі в дитячо-юнацькі спортивні школи. Я його в тому всіляко підтримував. Потім, коли став керівником управління, я його далі всіляко підтримував. Тобто в нас в міських дитячо-юнацьких спортивних школах карате не є. От. Це не то, що там не є Я не когось. Знаю, собі дякувати чи тебе з історії. Я хочу, щоб ми зараз про це поговорили. Поговорили про це. Ну, то, бо то, певних людей турбує дуже сильно, тому ми мусимо про це поговорити. От. Власне, ми цю історію тут закрили. Ну, відповідно, закрили якби для всіх. Не так, що ми типу, для одних закрили, для других відкрили. Тобто, по-чесному, все це вот таке. Я, мій один підпис, і можна було туди працевлаштувати багато тренерів, власне, в тому клубі, в який я інтегрований і так далі. Ну, ми цього не робимо, по-чесному, все це. Як ти просто до цього відносишся? І дійсно, чи нам потрібна інтеграція карате в дитячо-юнацькі спортивні школи? А тепер, глядачі, увага. Як я до цього відношусь? Так. І вертаємося до абетки, з якої я починав. То я хочу клин вбити між тобою і Левчуком. Мною не треба клин вставати, він все рівно не вб'ється. Я ж готовий. Люба організація розвивається за рахунок якихось ресурсів. Так. Таким ресурсом є внутрішні ресурси федерації, є меценатські, спонсорські, я вертаюся знову ж таки, і державні. Люба організація потребує максимальної кількості ресурсів для того, щоб працювати ефективно. Ну, тобто в спорті ж такий принцип, ти знаєш, да? Скільки грошей не даш, все одно мало. Підтримую, але в будь-якому випадку, якщо нема ресурсу, то я не говорю не тільки про фінансовий, це і про людей, це і про час, це і про гроші. Це і про місце тренування. І про місця, так. Тому про що ми говоримо? Ми говоримо про те, чи треба нам інтегруватися в систему ДЮСШ, якщо таке питання просто так відповідати, то не треба. Нам треба систему ДЮСШ інтегрувати в систему УФК. Тому що сильна політична відповідь. Ну-ну. Тому що я стверджую, що ДЮСШ повинні перетворитися, або якісь там частини ДЮСШ повинні перетворитися в клуби УФК,
і бути членами УФК. ДЮСШ, по суті, це є один із видів, можливих видів клубів. Це інструмент. Це певний інструмент. Це організаційна форма клубу, угу. ДЮСШ. А за що боровся Сергій? Він же ж не боровся проти системи ДЮСШ. Він боровся за клубну систему, щоб такий клуб, як ти, твій, чи такий клуб, як мій, чи будь-який інший клуб з будь-якого іншого виду спорту мав такі самі права у взаємовідносинах з державою, як і ДЮСШ. В цьому є дисонанс для багатьох представників спортивної сфери, але саме за це боролось. Ми не боремося проти державного фінансування. Ми боремося за те, що коли ми говоримо про взаємодію з державою, то взаємодія там комунальних чи державних установ і організацій із державою, і приватних або громадських повинна бути приблизно на рівних умовах. Щоб не получалося, що не державні за рахунок, скажімо, привілею взаємодії, хорошої взаємодії, чи привілею комунальної чи державної установи з державою, вони получають фінансування за будь-яких обставин, а громадські організації чи приватні організації, вони в принципі не можуть, як би вони ефективно не працювали, не можуть отримати бюджетного фінансування. Воно насправді, у Львові ти щось почав міняти в цьому плані, але все рівно ти знаходишся в тих рамках радянської системи, я знаходжусь в рамках на цей момент правового поля закону України про фізичну культуру. Правового поля, який існує всіх на цей момент. Про це є сламово. Тому я дуже двояко відношуся до того вчинку, який умовно ти зробив, що відбулося у Львові. Тобто, з одного боку, так, це підтверджує, що ми начебто повністю незалежні від взаємодії з державою. Погоджуюсь, практично в жодних регіонах, дуже маленькій кількості регіонів є якісь члени УФК, які є тренерами ДЮСШ і так далі. Це дуже ефективно, наприклад, в випадку маленьких міст. Угу. Тому що в маленьких містах не настільки платоспроможне населення, відповідно, і просто вести приватну справу чи громадську діяльність на окреме фінансування дуже складно. Тому ефективно використовувати ДЮСШ як інструмент від бюджетного фінансування, в тому числі і доступу до спортивних залів. Угу. Тому що я вважаю, що ефективний менеджер, управлінець, він би використовував Всі можливі ресурси і пробував їх збільшувати. Добре. Тому я двояко ставлю до того рішення. Ні, то тут не про моє рішення. Я просто хочу, щоб це було сказано це. Тобто я говорю так. Можна чи не можна? Що можна? Типу, це окей чи не окей? Наша інтеграція в дитячо-юнацьке спортивне школи. Ні, я вважаю, що інтеграція дитячо-юнацьке спортивне школи в УФК є потрібною і ефективною. Окей. Я просто від себе хочу сказати одну річ. Я так само, знаходячись на посаді керівника управління, говорю про одне, що я так само за клубну систему, але вона в нас не сформована. Наразі в нас радянські наративи, старий закон про фізичну культуру і спорт і так далі. Використання дитячо-юнацької спортивної школи може бути, це, знаєте, я завжди говорю, що в нас можливий лише гібридний спосіб фінансування зараз на сьогоднішній момент спорту. Тобто держава однозначно має дотувати в спорт. Єдиний механізм, який може зараз держава дотувати спорт, скажімо, не вищих досягнень, а в масовий спорт, це за рахунок дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Отже, інтегруємося. Отже, інтегруємо. Інтегруємо. Окей, добре. Ми розберемося, що нам з тим робити. Будемо це. Добре. Іван, дивись, ми знаходимося у Львові зараз на сьогоднішній момент. І пан Дмитрович, ми йдемо ще на засідання Національного олімпійського комітету Львівської області за участю міністра. І голови Національного олімпійського комітету. В першу чергу міністра. В першу чергу міністра, в другу чергу голови Олімпійського комітету. В першу чергу голова Національного олімпійського комітету. Мусить бути така субординативна штука. Нам сказали, що так правильно і так по протоколу. Далі. От хотів би поговорити, була нещодавно неформальна зустріч без моєї присутності з львівськими представниками львівських клубів. Бо мондом їх не буду називати, бо так не являється. От. І скажи мені, будь ласка, от львівське карате. От що тут не так? От на твою думку, і можливо якісь маніпуляції всередині організації? Я дуже засмучений, що у Львові не відбулись ті процеси, які відбулись на загальнодержавному рівні. Тобто на загальнодержавному рівні всі люди, які зацікавлені в розвитку спорту, карате як спорту, вони
правдами, неправдами об'єдналися, угу. по суті, визнали спільні правила гри, і за рахунок консолідації от ресурсів усіх різних і можливих, почали давати результат. Так. Тому що максимально довгий період часу ми намагалися дотримуватися і не порушувати принципи і правила. Угу. І таким чином виробилась певна взаємна довіра. На превеликий жаль, у Львові цей процес не відбувся. І дуже прикро, що багато вважають, що їм ефективніше і зручніше, коли львівське карате буде розділено. Угу. Я вважаю, що тільки в об'єднанні всіх можливих ресурсів, вироблення довіри один до одного, вироблення довіри між керівництвом організації, я очікую, коли це керівництво буде нове, якому би довіряла хоча б левова частина якась mm-hmm. там, чи більша частина львівського карате, тоді ви вистрілите набагато ще більше, ніж є на цей момент. Тому що ви і так, ну, або одна з найсильніших, або найсильніша область в Україні, ано от я вважаю, що потенціал ще набагато більший. Окей. Ну, а от скажи мені, будь ласка, можливо, варто, ну, перше ж питання отаке, от, чи можуть слабкі керувати сильними? Як ти вважаєш? Я вважаю, можуть. Можуть, тому що принцип слабкий і сильний це дуже такий. Добре, добре, переформатую. Велика організація і маленька організація. Може маленька організація керувати великою організацією? Дивись, я вважаю, що тут питання не про те, хто ким керує. Питання про те, що ми ж про керівництво говоримо. Ми говоримо про питання довіри між всіма членами організації. Питання довіри до тих правил гри, які ви встановлюєте між собою. Якби львів'яни домовились про певні правила гри, навіть копіюючи загальноукраїнський тренд чи там ті правила, які ми виробили, але справді дотримувалися їх максимально можливо, наскільки це можливо в реаліях, то я думаю, що і довіра би виробилась загальна. А на цей момент, на жаль, я був переконаний, що взагалі Львів давно перейшов це. Значить, це кожен тягне свою сторону. Кожен вважає, що його там, маленьке чи велике, воно його, і він жодним чином не хоче ні з ким кооперуватися чи об'єднуватися для того, щоб досягнення загальної цілі. От може, це галицька питання. Ментальність просто? Я не буду так говорити. Yeah. Я думаю, що знаєш, це про галицьку ментальність я готовий був говорити в 90-х, на початку нульових. Я вважаю, що ми взагалі Україна переросла це все, і mm-hmm. тому ми і львів'яни також переросли. Добре. Тому, в даному випадку, чи не здається тобі, що, наприклад, можливо би було б піти би іншим шляхом підписання певного меморандуму, де би були, скажімо, правки, бажання всіх членів вийти на якесь фінальне рішення, всі під тим рішенням підписуються, нікого не обирають, не переобирають, проходить певний час, УФК слідкує за дотриманням тих моментів меморандуму, якщо це все виконується, потім президією за погодженням обласної федерації визначається новий керівник. Віруючи, я за будь-яку технологію чи метод, який дасть правильний результат, угу. я підтримую любий з цих методів. Ту функцію, яку я як керівник і наше керівництво цього УФК повинні виконувати, ми будемо виконувати в цьому процесі, але ми не можемо в голову кожному засунути ті думки, ті переконання, які є у нас. Знову ж таки, кожна людина різна, кожен свій досвід. На жаль, зараз потрібно знайти компроміс, в принципі, до того, щоб була комунікація. А вже далі технологія, підписання меморандуму, окей, чи там обрання керівника, якому б довіряли, також окей. Будь-яка з технологій, яка би зараз дала можливість відвертого спілкування, відвертої комунікації заради, ну, вибачте за такі пафосні слова, блага всіх, угу. Вона прийнятна. Ну добре, приймаємо меморандум, обираємо очільника. А там на рік часу, умовно кажучи, де прописані повністю прописані його обов'язки,
І за рік часу вертаємося до того, якщо не виконані, міняємо очільника, якщо виконані, на то... На тій зустрічі, на якій вас не було, Антон Володимирович? По об'єктивних причинах. По об'єктивних причинах. По об'єктивних причинах. На ній ми і проговорили про те, що, в принципі, ми спробуємо, скажімо так, практику взаємодії навколо потенційного кандидата, який би, скажімо, зарекомендував себе уже на практиці. Не на словах, а на практиці у цій співпраці з можливими клубами. Просто кандидат, який був там, після того, ми з ним мали ще вчора розмову, він мені твердо заявив, що в принципі, воно йому не особливо цікаво. То нікому, знаєш, тому... якщо так говорити, то воно нікому ніколи нічого не цікаво, тому ми зараз... Це просто хочеться якогось порядку навести в тому всьому і взаємовідносини в тому числі. Ну, тому що все одно ми різні люди, все одно ми мусимо якийсь консенсус знаходити, да, між собою, якщо ми хочемо якось далі собі існувати. От. Але мається на увазі у всіх якісь такі там амбіції. Там, я готовий своєму поступитись. Спонукання. Вони в мене є, знаєш, але я готовий. Спонукання ззовні, воно може тільки якось вибудувати вектор, але воно не може, ще раз, не може заставити рухатись людей. Тобто ми маємо визначитись тут самі без вашої допомоги. Ми, чи арбітром ми тут має допомагаємо. Бути? Ми тільки допомагаємо. Арбітром. Арбітром. Не, якщо не фундатором немає, до всіх процесів. Так, якщо я починаю говорити, а це не приймається загалом, або загал має власну думку з цього приводу, то мені треба тут прожити рік, щоб їх переконати, і кожного щоденного спілкування я не маю часу і можливості. Все ж таки тут є набагато більше. Доросла людина, і прекрасно всі ми розуміють, що всі люди маніпулюють і всі люди брешуть. Тому тут я не погоджуюся з цим. Не погоджуюся, да? Кардинально і категорично. Я виходжу з як чиновник. Погоджуюсь, розумієш, особливо в політиці воно таке. Виходжу з позиції, що всі люди хороші. Однозначно. Все. Десь якісь а українці моменті. Так взагалі майже. А з українці перфектні. Перфектні просто. Друзі, сьогодні ми би ще би хотіли з Іваном Дмитровичем презентувати широкому загалу Української Федерації карате. Так. Книгу. Давайте так. Друзі, ми цього року не тільки змагалися, не тільки волонтерствували, не тільки тренувалися і виховували наступні покоління спортсменів. Цього року Ігор Львович Левенштейн, який є нашим прес-аташе федерації, знайшов зусиль, доклав максимальних зусиль і написав книжку. Не про Українську федерацію карате, а про історію українського карате. Вона називається «З підвалу до олімпійського п'єдесталу». Така книжка значна, в якій розповідається про все, що відбувалося в Україні, карате, за виключенням кіокушину і всіх інших напрямків, а от карате всіх регіонів. Всі маломальські значимі майстри, які тренували і продовжують тренувати, або виховали якихось своїх учнів, з якими ми взаємодіємо. Тут про все це є. Тут є про радянський період розвитку карате, про період карате, коли воно було заборонено, про період, коли карате, на превеликий жаль, в Україні розсіялись на такі феодальні князівства, на велику кількість федерацій маленьких, які нам довелося об'єднувати. Ну і звичайно, тут є вже про роботу Української федерації карате, коли більшість українських каратеко об'єдналася власне заради спільної мети, спільної цілі, досягнення гідного результату на міжнародній арені. Ну, тут книжка про всіх. Я так розумію, ти сьогодні прийшов з подарунком. Про всіх, так? Це Антон Володимирович. Я буду просити. Цей екземпляр персонально для тебе. Я надіюсь, що вона дійсно буде вам цікава. Антон, багато з цього ти знаєш, але багато ти для себе нового відкриєш. Радянської епохи. Що стосується про радянську епоху, про різні регіони України в цей період часу. Тому це тобі. Дякую. Перш за все, хочу подякувати Ігорю Львовичу Левенштейну, тому що насправді оця от книжка, вона про карате, а в мене в залі ще лежить така книжка з цим самим автором, вона про бадмінтон. Тому
В нас він всебічна особистість, і йому дякую за цю роботу, пророблену роботу. І я хочу сказати одне, що тільки знаючи свою історію і знаючи певні традиції, людина може далі, і поважаючи їх, може далі розвиватися. Тут наша коробка, так само Іван Дмитрович приніс. Там в ній листочок написано «Два методи управління людей». Там є такий батух і пряник. Тому це, то показувати вже не будемо, але то таке. Іван Дмитрович, ще одне питання. Начальник управління освіти міста Львова вчора написав дуже класний пост. Мені взагалі так сподобалось, я так люблю такі фрази ловити. Він написав таку річ: для того, щоб діти творили, нам треба творити. А я тобі пропоную зараз не про творити, а про мріяти. От яку б ти хотів би бачити нашу організацію в майбутньому? Я таку, як це, цілий фоліант ми сформували про це, стратегію розвитку нашої організації. Але помріємо так, але коротко. Великою ефективною. Коротко так. І так, щоб вона впливала на певні процеси. Загальнодержавні. Звичайно, ще раз кажу, вже в цьому році дуже чітко проявилось, що Українська федерація карате – це не просто громадська організація, яка займається розвитком спорту чи розвитком карате в Україні. Це все ж таки об'єднання багатьох особистостей, які впливають вже на якісь громадські суспільні процеси в своїх регіонах. І те, що ми об'єдналися, і те, що ці люди зараз роблять для України, для Збройних сил України, це говорить про те, що ми перетворюємося в таку інституцію. І навіть часто мене викликало посмішку останнє порівняння, що з ким я спілкувався з одним із товаришів, він сказав, що об'єднання на ідеї спорту все ж таки більш ефективне, ніж об'єднання різного роду, там, назвемо, прихованих орденів, кланів і тому подібне, які займаються, як на мене, до певної міри самообманом. Тому у нас є дуже чіткі точки дотику, ми завжди розуміємо один одного, ми розуміємо, що таке дисципліна, що таке правила гри, що таке фейерплей і що таке необхідність досягнення результату. Тому ефективно впливати, ефективно досягати спортивних результатів – наша мета. Ну, круто. Ми бажаємо всім в наступному 2023 році успіхів. В першу чергу ми є спортивна організація, тому бажаємо великих сексесів для наших спортсменів, для того, щоб все в них було гаразд. Попереду європейські ігри, попереду всесвітні ігри одноборств, чемпіонати Європи, чемпіонат світу. Де ми мріємо про золото і про першого чемпіона світу. Тому це такий меседж для нашої дорослої збірної. Будь ласка, принесіть, зробіть це для нашої держави. Тому що я завжди говорю, що кадетський юніорський спорт – це спорт ще такий для клуба, для мами, для папи, для спортсмена. Дорослий спорт – це спорт для держави. Тому і найголовніше взагалі, що може бути в спорті – це дорослий спорт. Тому дорослі спортсмени, беріть, скажімо, ту мотивацію, несіть її, не бійтесь критики, все одно завжди будуть вас критикувати, завжди будуть це, як це нормальний хороший процес. І доказуйте всім свою правоту і рухайтесь вперед. Друзі, з наступаючим, бажаю всім перемог в наступному році і все. Будемо наступне шампанське в наступному році пити вже за чемпіонів світу. І за перемогу українського народу. І перемоги в війні. До побачення.